українці інші. Українці відрізняються від всіх тих, хто буде ховатися. Вони не будуть ховатися. От ми, як носії тої ментальності, яка прагне свободи і достоїнства, ми не повинні сидіти вдома. Ми повинні виходити, тому що хай вони бояться. Вони вдаються до сили, тому що вони не спроможні нікого переконати. І тому наша сила в єдності, в духовній міцності, і ми його переможемо, розуміємо. Ті, що йдуть захищати нашу свободу і достоїнство, це люди віри. Ви знаєте, ми повстаємо, от я і згадую тут апостола Павла. Він скаже, наша боротьба не проти людей, а проти влади темряви. Люди захоплені тою неправдою, з якою вони прийшли на нашу землю і несуть смерть, вони піддані владі темряви, під якими б гаслами вони не виступали. Вони зараз звинувачують всіх, що всі фашисти крім них. Історія вирішить це питання, хто був фашистом, хто ніс насильство, хто ніс рабство, хто хотів гноблення для інших і панування над ними. Це неправда, це не побожно. Бог є правда, Бог є світло, Бог є любов. Бог кличе нас до свободи. І якщо ти йдеш до свободи, несеш любов, несеш правду, ти з Богом. Тоді ти непереможний. Можна, безумовно, загинути і залишитись непереможним. Але якщо є мета, задля якої ми віддаємо всі свої сили, а хтось і життя, в такому разі все буде добре, тому що сила народу в тому, що серед нього є такі люди, які здатні віддати все, що мають, заради світлого, чистого, ясного неба і свободи свого народу.